Зима на пасіці. Я приїхав переглянути, як тут поживають пчолки. Середина грудня, 2016 рік. Сьогодні мінус 5, днем мінус 3. Що я хочу показати, як зимують у мене вулики. Оце звичайно дерев'яний улік і кришка з пенополістирола 2 см товщиною. Деякі кажуть, що цього недостатньо на 4 см товщиною полістирол, щоб не втрачалось тепло. Але в мене, от, якщо можна бачити, тут є така от пленка. Така от, яка лежить блискучою металізованою поверхнею над клубом. Тобто йдуть рамки, клуб і така пленка на них, і більше нічого нема. Потім сантиметрів 10 повітряний простір і кришка 2 см толщиною. Тобто тут як цей будочок, такий самий там пенополістирол. І от як видно, тепло не втрачається. Тобто сніг не тане, держиться тепло. Тепер же, от, допустимо, отводок 25 мм доска, обмотана фольгою. І зверху теж так же само лежить, а тут лежить просто агроволокно над клубом, і більше нічого нема, сантиметрів 5 простір, і досочка. Тож 25-ка зверху, і кришка. І от видно, що все-таки чуть-чуть десь протає. Пусть от опять кришка з ППС 2 см, тут гарна сім'я. Та везде в цих уліках 7 на 7, на 8 рамках, деякі на 9. Всі лежать прекрасно. Всі тобто, зимують прекрасно. Майже незаметно підтаювання снігу. А от, допустимо, от цей самий отводочок. 5 рамок, тут сидить пчол. Дерев'яний каркас 25 мм і кришка 25 мм дерев'ясина. І видно, що вже підтав, сніжок підтав. Далі ще 5 кришки з ППС. Тобто який висновок? При металізованій пленці, отакі от над клубом, потім воздушна подушка сантиметрів 5-10 і кришка з ППС на хлобучку. Доволі добре зберігається тепло. Вони в мене добре зимують. Дні дно сітчате. Тобто тут все видно. А от. Ось таке сітчате дно. Пенополістирольні уліки, от знову пенополістирол, а ось у мене. Я понатягував сітку риболовну під низом, тому що там, де вентиляція, видно, кусочки лежать полістирольного вибівання. Самці залазять і клюють, от що витворяють. Розкльовують улик, тому довелося натягнути таку от риболовну сіточку. Ну, пчелки сидять тихо в клубах, потихоньку жужжать. Зимівля продовжується.